Насамперед дякуємо вам, що такий в квадраті неспокійний час прийшли на нашу подію, бо зараз триває тривога якраз. Але подія ця важлива для нашого університету, для спільноти УКУ, для Львова, для України. Ми в листопаді особливо активно згадуємо митрополита Андрея Шептицького, не тільки тому, що центр митрополита Шептицького, а тому, що однією з стратегічних цілей нашого університету є просвітництво і винесення імені, ідеї, спадщини митрополита на широкий український і міжнародний вимір. І в цьому якраз впродовж останніх років і Центр Шептицького, і університет достатньо багато зробили, але не тільки ми. І, власне, одна з наших місій, яку ми бачимо як університету, це стати таким магнітом, центром притягання усіх дослідників, усіх центрів, які також разом з нами паралельно окремо досліджують і пропагують спадщину митрополита Шептицького. І ви знаєте, що 1 листопада ми відкрили виставку рисунки, підготовчі рисунки Олекси Новаківського до портрету митрополита Шептицького, яку спільно організували, фактично авторська виставка доктора Ігоря Жука, але спільно організували Центр Шептицького та гуманітарний факультет нашого університету. І сьогодні ми маємо не менш важливу подію, на яку ми запросили якраз усіх тих споза нашої спільноти, діячів чи драйверів постаті Шептицького, які багато зробили і, переконані, багато що зроблять для популяризації його ідей. І я радий представити вам отця Севастьяна, директора музею митрополита Андрея Шептицького у Львові, Володька Кауфмана, відомого художника, перформаціоніста, словом, одного з тих, який творив разом зі мною і з нами всіма виставку «Есе Гомо» при відкритті Центру Шептицького, пані Ліліану Гентош, дослідницю, науковицю, історикиню, яка давно і плідно пише про Шептицького дуже хороші роботи, Михайла Перуна, викладача Філософсько-богословського факультету, богослова, одного з співавторів монументальної, не знаю, це як назвати, фоліанту «Опус Деї на скелі віри», присвяченого творчості Андрея Шептицького. Власне, всі сьогоднішні учасники приклалися до того, щоб виставка мультимедійна перша в Україні «Есе Гомо» з'явилася в нас, була створена в Центрі Шептицького, і вперше в Україні зазвучало ім'я Шептицького і мовою візуальною, і мовою музичною, і мовою літературною, і навіть мовою самого митрополита Андрея. А сьогодні ми хочемо поставити дещо, можливо, незвичний фокус з іменем Андрея митрополита. Я вже почав модерувати, що зараз сяду. Ми придумали назву «Андрей Шептицький. Меценат versus культуротворець». Тобто сьогодні ми будемо говорити більшою мірою про митрополита Шептицького, може, не як релігійного діяча, не як політичного діяча, а як людину, яка випередила свій час, але в царині культури. І нарешті сяду, не знаю, чи мікрофон працює, чи нас бачать, нас налаштовують онлайн-трансляцію, яка запланована, але в силу перенесення події з Паркової суди, то є певні технічні.
питання, ну, мене чути без мікрофону. Отже, меценат і культуротворець, як ми бачимо це в постановці питання, меценат, безумовно, всі знають, скільки інвестував митрополит Шептицького культуру, молодих митців, який був результат цих інвестицій. Але хочеться розуміти меценатство як розвиток думки, як сила думки митрополита, яка випереджала свій час, тому що митрополит творив тренди, він задавав щось таке, чого не було не тільки в українській культурі, але, можливо, навіть в більшості європейських культур. Власне своїм меценатством і розвитком, і творенням отих нових середовищ. Культуротворець ми розуміємо як людина, яка не лише виділяла, знаходила кошти чи підтримку, але яка безпосередньо сама творила певні дуже важливі інституції і колекціонувала мистецтво, створювала музеї, тобто творила українську культуру безпосередньо як особа. І от в такій призмі я хотів би, щоб ми сприймали сьогоднішню розмову, і я хочу поставити до вас перше запитання, чи дійсно коректно я говорю, коли припускаю, що Шептицький випередив свій час як культуротворець. Я не буду по черзі, а по першій руці, але не знаю, чи звук. Довімкни, чекай секунду. Я вже чекаю. 7 секунд. Я думаю, що пане Олеже, ви дуже влучно поставили питання. Я, досліджуючи діяльність митрополита, насправді була до певної міри заскочена, коли я побачила, що він глибоко роздумував над питаннями світової культури. І він, звичайно, не мав часу писати, знаєте, якісь історіософські праці, але він написав одну працю, яка називалася «З філософії культури», де він дійсно глибоко розглядає, що є таке культура взагалі людська. І я вам хочу дещо зацитувати, бо це дійсно дуже цікаво, і якось воно співзвучне з нашим часом, нашим днем. Він написав це в 35-му році, таке есе, 9 сторінок есе. Він писав: «Людська культура в своїй суті є вселюдською працею і мусить мати метою вселюдську єдність. Війна та її причини мусять бути названі антикультурним феноменом». І знову ж в тій праці він писав, що не знати, на що зійшла би праця культури, себто праця людського ума над природою, якщо людство не було би дійсно зверху не отримало гадки, тобто думки, любові ближнього. Та думка, по суті, християнська, є так важливою для культури, що їй присвоює собі культура навіть тоді, коли думає, що може відректися від Христа. Культура без думки про Христа не може нічого вчинити задля конечної пересади егоїзму. Егоїзмові людства обов'язково потрібно противагу любові. І то такої любові, що йде аж до повної жертви зі себе. Кінець цитати. Я думаю, що ці думки є надзвичайно глибокі, надзвичайно важливі. Бо митрополит не просто був людиною, яка, як ви кажете, творила культуру, він був людиною, яка думала над тим, якими засадами має бути керуватися вселенська культура. І що без тих християнських цінностей, навіть тоді, коли суспільство є атеїстичне чи секуляризоване, ця культура буде
буде зійде на що тоді ця культурна діяльність зійде на Манівці, так? От це, що митрополит називав скрайнім егоїзмом. І я думаю, що це для нього було дуже важливо. Він роздумував, взагалі це досить так незвично, що церковний діяч настільки глибоко цікавився проблемами культури і роздумував над тим. І ми потім побачимо, що це знову ж це не були якісь такі ідеї, які в нього були, приходили і відходили. Це було це дійсно глибока інтелектуальна праця. І є ще декілька його текстів, і особливо виступ на відкриття Національного музею, де він говорить про те, як має бути співвідноситися українська культура, всесвітня культура, культура як національна культура і культура світова. Тобто, насправді, дійсно, митрополит на початку ХХ століття, він був людиною, яка думала взагалі про розвиток не тільки української культури, а про розвиток вселенської культури, тобто світової культури, якими шляхами вона має розвивати. Тому я думаю, що ваше питання є дійсно важливе і влучне. В продовження цієї думки я би хотів ще заторкнути таку дуже цікавинку, яку мало хто знає, але у 1930 році у Львів приїхав німецький журналіст, публіцист Вольфганг Борн. Він був дуже відомим мистецьким критиком. І він зустрівся з митрополитом Андреєм Шептицьким. І от я вам зацитую, що він пише. При студіюванні проблем східноєвропейського мистецтва я дуже часто натикався на ім'я митрополита. Він є не лише меценатом для історії мистецтва, він не лише має як основник Українського національного музею тривалі заслуги у справі відкриття і заховання старого слов'янсько-візантійського малярства. Ні, він стоїть також спереду сучасного мистецького життя. Це стаття, яка була опублікована і яка свідчить, що митрополит Андрей Шептицький дуже фахово розумів ці виклики. І в продовження цієї тематики є ще одна ділянка, яка, мені здається, на даний момент нас є дуже мало дослідженою. На початку ХХ століття у Ватикані відкривається Ватиканська пінотека. Пізніше вже папа Пій XI нею опікується. І вони роблять окремі канони, як повинні бути розмальовані християнські храми. Очевидно, це йшлося про римо-католицькі храми. І така була дуже, скажімо так, складна дискусія, тому що багато ті, які працювали тоді у Ватикані, там була створена окрема археологічна комісія, яка тим опікувалася, вони радше дотримувалися традиційних форм продовження тих, які були в католицькій церкві. І, властиво, меценатство митрополита Андрея полягало у чому? Щоб ми, як українці, мали свій стиль, який буде витворений українськими художниками, які, навчаючись в краківських і інших мистецьких школах, не тільки потім копіювали те, що вони вчили там, але на основі нашого сакрального мистецтва вони творили нове. І, власне, слова Борна про митрополита є свідченням, що він думав смислами, і його фінальна ціль це було наповнення українського сакрального мистецтва нашими українськими мистецькими формами. Ну, якщо ми говоримо про такі погляди митрополита Андрея, то, напевно, вартувало би ще вернутися трошки в минулі віки, минулі століття, але, може, не так аж далеко до його предків Атаназія Шептицького, Варлама Шептицького, Лева Шептицького. Але якщо ми візьмемо навіть самого митрополита Андрея, ми знаємо, коли він прийшов на львівський митрополитчий престіл 1901 року, найперше, що митрополит зробив? Він зробив візитацію Галичини. Практично він був в кожному селі. І чому так митрополит, наприклад, почав піднімати культуру, мистецтво, іконописство? І він побачив того часу, можемо сказати, розпач в Галичині.
багатодітні родини, малозабезпечені родини, 50% тих дітей помирало, освіта, практично 2% освіти того часу на селах. І митрополит, звернімо увагу, що ми можемо, а може ми сьогодні маємо говорити тільки про мистецтво, але якщо взяти, з цього і починається. Почав закладати школи, підставові, ремісничі, гімназії. І крім цього, коли він цю візитацію провадив митрополит, то він побачив знову з іншої сторони, як, в якому стані знаходилося сакральне мистецтво, як він тоді говорив, яке вийшло з ужитку. Що і дало, можна сказати, думку митрополиту створити музей, збирати ці старожитності в музей. Недавно мені попав лист митрополита 1906 року оцю Олександру Пілявському, правдоподібне прізвище. Він був директором бібліотеки митрополитчої, і він поручає цю Олександру збирати старожитності. Це є оригінал листа, передали з Америки. І то, що він побачив того часу митрополит Андрій, і він пише до своєї мами, що дорога мамо, це є велике мистецтво в іконах, це є живі свідки, які промовляли, промовляють і будуть промовляти. Ким ми були, ким ми є, ми є носіями великої культури. І властиво від того можемо сказати часу, але навіть ще не від того часу. Митрополит Андрій до часу, коли він прийшов на львівський престіл, напевно, що з його життя ми можемо довідатися, скільки він відвідував Європу, Італію, Францію, і де він навчався, він бачив ту світову культуру, бачив, маючи це з родинного дому. І тому, знаєте, він і почав дбати, в першу чергу збирав сакральне мистецтво і створив музей, згаданий вже, Львівський національний музей, як от професор в Духовної академії отець Лаба, того на 13-го року, 13 грудня, то він промовив, що якщо би ваша ексцеленція більше нічого не зробила в своєму житті, тільки зорганізувала цей музей, від українського народу вам належало б увіковічнити вашу пам'ять в гранітах. І властиво, що, знаєте, з того часу далі продовжував творити, як 1913 рік, коли 9-й рік, коли перша зустріч з Олексом Новаківським в Кракові і створення академії, називали тоді, можливо, академія мистецтв чи школа мистецька, і музей для того, щоб властиво цю і філософію мистецтва, і культуру, знаєте, плекати в Україні. І ми можемо сказати, що митрополиту Андрію це дуже вдалося. Вдалося, бо до створення музею митрополитом Андрієм, чи ми у Львові мали львівський, український якийсь музей, за винятком картинної галереї, які створили поляки. А бачимо, яка далекоглядність була митрополита Андрія не тільки в минуле, але то, що він брав з минулого, але і також на перспективу, на сотні літ. Дякую, отче. Володко, а може ти розвинеш цю тезу культуротворець як архітектор культури, власне. Чи мова мислення Шептицького лишилась в минулому, чи вона все ще для культури релевантна сучасною? Ну, я, напевно, буду говорити про платформу і, власне, в контексті сучасного мистецтва, як не парадоксально. Що я часто себе ловив на думці,
Я коли попав до Львова перший раз і був в музеї, в Національному музеї, коли я побачив твори Новаківського, то я був просто шокований. Ну, до того була там обізнаність тим, що робилося в Європі, власне, в сучасному мистецтві. І я був шокований, що в Україні є такий феноменальний геній, як Новаківський. І я, власне, через Новаківського вийшов на постать Шептицького, як не парадоксально. Виявляється, що це людина, яка вплинула, сформувала і вберегла для нашої культури Шептицького. Кажу, Новаківського. Я пробую порівнювати от Шептицький в той час і його погляди на сучасне мистецтво, тому що Новаківський тоді, ну, можна говорити зараз, скажімо, хтось з митрополитів пробує опікуватись такою постаттю, наприклад, як Кіфер. Парадоксально, правда, але на час тодішній, мені здається, що це феноменально, наскільки людина відчувала тенденції в культурі Європи. Це мене просто це вражало. Ми не говоримо там про нього як філософа, політика, ну, феноменальна постать, яка відчувала все. Ну, от це дійсно маємо в нашій цивілізації українській такого генія, як Шептицький. І мені здається, що оце найважливіше, що він міг вгледіти тоді, прекрасно орієнтуючись в тенденціях сучасного мистецтва, опиратися на і вбачати таких в зародку от людей, як Сусенко чи там Новаківський. Мені здається, що це для мене це красномовно, тому що зараз, коли нарешті ми починаємо, не кримпуючись, говорити про нашу цивілізацію, про нашу платформу, про нашу культуру, і нам є на що спиратися. Нам є що Європі сказати, нам є чим пояснювати, є що обґрунтовувати. Тому що я, наприклад, зараз, розмірковуючи про тенденції сучасного мистецтва в Україні, завжди говорю про це, що ми маємо спиратися на свою платформу. Ми можемо там десятиліттями, роками бігати за американцями, французами, німцями, непогано їх наслідувати, бути подібними не гіршими від них, а не ліпшими. Але ми маємо бути своїми, тому що у нас є платформа, яка базується і от на таких постатях, як Шептицький. І я завжди багатьом навожу приклад, коли ми сперечаємося чи аналізуємо поняття сучасного мистецтва в Україні, то для мене постать Шептицького є красномовною, коли я перевожу це в аспект координації свідомості тоді. І мені здається, що це, коли ми називаємо його генієм нашої нації, це не перебільшення, це нормальний процес. Я, наприклад, ну, дивлюсь на це так. Я, власне, от щойно сидячи з вами, подумав, що ми можемо, можливо, говорити про код Шептицького в плані програма як мовою сучасного ІТ, і, можливо, саме код Шептицького, прикладений до культури, стане зрозумілим світу. Тобто от для нас, для мене зараз велике завдання, як, з чим вивести Шептицького поза Україну, за кордон, з чим саме. Тобто я не впевнений, що роль Шептицького в розвитку УГКЦ – це те, що, наприклад, буде цікаво насамперед там німецькому слухачеві чи там англійському чи мексиканському, наприклад. А от чи тим паче політичні перетурбації в Західній Україні того часу. А от код Шептицького як культуротворця, який творив культуру, який не просто інвестував, а передбачав, який стратегував те, про що ви говорили у своїх відповідях. Можливо, це варіант для нас. І от моє наступне запитання до вас, чи це дійсно так, і чи були взагалі в світі аналоги
персоналі такого рівня і позиції, скажімо, церковних, які, ну, з якими можна співставити Шептицького. Ну, можемо брати далеко там від Ренесансу і далі. Пані Ліліан. Ви поставили дуже цікаве питання, і я скажу, я також роздумувала над тим питанням, як, тому що коли ми аналізуємо діяльність митрополита в царині культури, ми розуміємо, що його діяльність розпочалася на початку, самому початку ХХ століття або в останні десятиліття ХІХ століття. І якщо, ну, будемо, як би сказати, критичні до самих себе і до нашої історії, на той час не було, майже не було високої української культури. Тобто була культура народна, була фольклорна спадщина, були десь поодинокі митці, але як один пласт цієї культури вона формувалася в той момент. І Шептицький роздумував над тим питанням. І, власне, той виступ на відкритті Національного музею, він сам виводить ту формулу. Нам не треба думати про код Шептицького, він нам його пояснив. Як ми уважно прочитаємо той виступ і ще деякі його праці, то він вважав, що українська висока культура має мати творитися з трьох основних таких складових цеглинок. Що перше, це є візантійська спадщина, тому що вона є, нас пов'язує також з нашою історією, історією нашої церкви. Друга є складова, це є ця народна культура, яка зберігла ще то, що було в давньоруській культурі, і ці елементи, коди народної культури. А третя складова, це є сучасна західноєвропейська культура. І він вважав, що тільки поєднання і перероблення, навіть не поєднання механічне, а перероблення цих трьох елементів українськими митцями, які будуть знати візантійську спадщину, будуть знати народну свою культуру і отримують освіту і так званий чуттєвий досвід, мистецький досвід на Заході, це дозволить створити високу українську культуру. І він вважав, що в цьому українці мають бути, знаєте, тими піонерами посеред всіх народів Східної Європи, які в свій час втратили зв'язок з Заходом. І перебрали тільки спадщину візантійську. І то перебрали її в тому в тих зірцях, коли вони відійшли від єдності релігійної, єдності культурної. Тобто митрополит мав свої ідеї, мав свою візію. І ми можемо так казати, що він був тою людиною, яка, знаючи, в якому культурному стані перебуває його народ, він намагався дати поштовх створення тої високої культури. І це його меценатство, воно було свідомим. Це, знову ж, як ми подивимося, кого він підтримував, як він підтримував, ми побачимо, що це деколи були передбачувані кроки, деколи навіть несподівані для його оточення. Так, ото, що пан Кауфман сказав за підтримку Новаківського. Так, Новаківський – це був свого роду такий анфан терібль. Так, і нормально він міг викликати певний спротив від людей церкви, так, що от щось таке дивне. Це. Для Шептицького це був митець, який заслуговує на підтримку, на розвиток. Знаєте, і так само в нього були такі випадки, коли він надавав підтримку людям, які не були українцями, не були греко-католиками. Тільки тому, що він бачив, що це дуже талановита людина, дуже талановитий молодий чоловік. Оце я маю на увазі Леопольда Креца. Знаєте, Леопольд Крес потім взяв, ну, в соборі Нотр-Дам є реконструкції, які він робив, скульптур. Він став дуже відомим французьким скульптором, він був єврейського походження. Для митрополита це була дуже талановита молода людина. І він йому дав життєву пораду, що мистецтво – це є покликання. Якщо ти маєш це покликання, то ти можеш услухатися батьків, бо батьки хотіли, щоб він займався якимось бізнесом, торгівлею. То ти можеш услухатися батьків і йти за своїм покликанням. Бо це є також від Бога то покликання. І цей молодий чоловік став дуже відомим скульптором і Шептицький надав йому, звичайно, матеріальну підтримку поїхати в Париж навчатися. Тобто це, розумієте, як це людина, яка
дійсно взяла дуже активну участь в формуванні культури. І ми дійсно можемо сказати, що він мав ідею, він мав бачення, він мав навіть таку структуровану, знаєте, таку структуровану систему. Вона була пов'язана також з його церковним, його церковною функцією, як ми би зараз сказали. Тобто він як глава церкви, він також бачив, якою культура має бути для людини, для християнина, і як він участь має брати в формуванні цієї культури. Але його, як би то сказати, те, що він був митрополитом, це зовсім не відштовхувало його від людей, які, скажімо, були не християнами, чи люди, які були, ну, скажімо, невіруючими, знаєте, або навіть лівих поглядів. Тобто це ми мусимо мати на увазі те, що Шептицький був дійсно людиною, яка була закохана в мистецтво, закохана взагалі в сам процес мистецький. І мені так здається, що якщо б він не став провідником церкви, митрополитом, то, напевно, він би став, ну, надзвичайним добрим мистецтвознавцем, культурним діячем, людиною, яка би творила культуру. Знаєте, так що це дійсно ми можемо говорити про людину, яка в якийсь певний момент свідомо творила культуру. І дуже цікаво, що його молодший, звичайно, за нього, відомий мистецтвознавець, критик Голубець, в своїй статті порівнював митрополита з Медічі. Тобто він вважав, що це було щастя для всієї української культури, що на Святоюрському престолі була людина з амбіціями і баченнями, такі, як мали Медічі у Флоренції. Цікаве, ну, це таке, знаєте, порівняння тогочасного мистецтвознавця і критика. Дякую. Я би дуже хотів, щоб невдовзі європейці Медічі порівнювали Шептицьким. Михайло, будь ласка. Я в продовження думок пані Ліляни, що би ще хотів сказати. Часто густо ми сприймаємо митрополита тільки того, і побутує така стереотипна думка, що митрополит – це тільки той, який рятував ікони. І на основі цього створив Національний музей, і Національний музей – це тільки наші ікони. Це дуже хибна думка. Врятована спадщина Миколи Лисенка. Це він викупив від Зиковича всю музичну спадщину Лисенка, яка вже була у Варшаві. Після цього Варшава, здається, в 43-му році була збомбардована, і вся спадщина Лисенка би згоріла. І митрополит, який викупив спадщину Миколи Лисенка, основоположника української класичної музики, але не тільки. Це, наприклад, геніального композитора, який, на превеликий жаль, не так шанований в нашому районі, в нашій державі. До Львова приїздить великий композитор Станіслав Людкевич, який фактично диригував хором в Перемишлі, продовжуючи так звану Перемишльську школу. І митрополит з ним нав'язує контакт, який протягом цілого життя вони товаришують. І, очевидно, саме Станіслав Людкевич пише вершинну ораторію «Кавказ», яка є вершиною в кантатно-симфонічній музиці України. Тобто це музика. Більше того, він починає працювати над літургійним інститутом, який, очевидно, ми менше знаємо, але його вклад в українську музичну культуру є фундаментальним і грандіозним. Продовження. Національний музей – це, очевидно, ікони, але це також реставрація ікон. Це ужиткове церковне мистецтво, яке вони розпочинають потім відновлювати. Після цього я би хотів, наприклад, тільки згадати про Олену Кульчицьку, яка була блискучою художницею, чи радше графіком, яка в цьому періоді малювала ескізи української мебелі, українських килимів. І вони дуже близько товаришували між собою. Фактично, це та представниця, яка сьогодні є, на жаль, призабутою, але це та, яка будувала сецесійні смисли Галичини першої половини ХХ століття. А щодо порівняння, це дуже цікаве запитання. Я би собі дозволив порівняти не тільки митрополита Шептицького, але його підтримку мистецтва з Шіпіоне Боргезе. Якщо ви були в Римі і відвідували галерею Боргезе, це називають не меншим приватним музеєм світу, властиво
Він був близьким родичем папи Павла V Боргезе, який добудував собор Святого Петра, і герб його родини є на соборі Святого Петра. І, до речі, це той папа Павло V, який дав українським студентам перші дві стипендії для навчання в Римі. І Шіпіоне Боргезе надзвичайно любив мистецтво. Він побудував собі на сьогодні в цьому районі, зразу неподалік площі Республіки, будинок. І він підтримував Берніні. І ви проходите в цей маленький простір, а там майже весь Берніні. Очевидно, крім того, що є в соборі Святого Петра. Ви бачите там роботу Тіціана, яку він намалював для собору Петра. Але це папі не сподобалося, а Тіціан мав характер, він сказав, вам не подобається, він забрався. І він подарував за невеликі кошти цю роботу Шіпіоне Боргезе. І фактично через його любов і підтримку скульпторів, художників, приватний будинок родини Боргезе став сьогодні найбільшим приватним музеєм світу, який зберіг колосальні шедеври, які сьогодні не мають ціни. Це інше питання, що після цього, коли в Італії почали об'єднуватися, приїхав Гарібальді, він конфіскував родини цей будинок, і родина Боргезів по нинішній день судиться з італійською державою, вважаючи, що це є їхня власність. Але цей приклад є дуже важливим. І в підтвердження, що би ще хотів сказати – коли родина Шептицький, Іван Шептицький, Іван Кантій Шептицький завершив свій новий будинок у Прилбичах у 1870-х роках, якщо я не помиляюся, вони там створили приватний музей, в якому були ікони, в якому був змальований їхній рід, і митрополит в одній згадці пише, що для нього роботи єпископів Варлаама, Атанасія і Льва були найбільш такими, які впадали йому в душу. Вони мали велику книгозбірню. На цей період вони мали понад 6 тисяч книг. Вони мали, Іван Кантій дуже любив зброю, вони мали окремий відділ зброї. Вони мали окрему ділянку ткацтва. Тобто це було родинне середовище. І без сумніву, тому що його мама Софія Фредро любила малювати, вчилася відомого Куреласа, мабуть, це те, що дало основи. Але от як паралель, я би його порівняв щодо підтримки меценатства з Шіпіоне Боргезе. Дуже дякую. То ще долучиться. Та його можна порівнювати дійсно з такими світочами світу, але найперше ми можемо його порівняти з його попередниками. Напевно, що вони не були менші від названих вами, але чи Атаназій Шептицький і Лев Шептицький, що створили нам ансамбль Свято-Юрський, і як оздобили, які закликали майстрів, знаєте, це є також то, що ми говоримо, що Шептицький Андрей виніс це з родинного дому, його попередники. Крім цього, ми знаємо, що на Львівському престолі з 1720 до 1780 року, то була ціла династія Шептицькі. Це був Варлаам, Атаназій, Лев. Ну і ще один Лев Шептицький був, а ще один Атаназій Шептицький, Перемиський єпископ, що похоронений в підземеллю церкви Різдва Богородиці в Саморі. І двох шептицьких з того роду були єпископами в Римо-католицькій церкві, в Плоцьку. А крім цього, я думаю, що можливо і рід шептицьких може бути навіть і славніший, як Боргес. Чому? Бабуня митрополита Софія Блоновська, це ж пряма лінія від короля Данила, 13 покоління. Знаєте, коли питали, як Софія виховує своїх синів, і хто вплив мав найбільше на виховання синів? Три Софії. Софія Блоновська, Софія Шептицька з Фредрів і Софія Ружа Косецька. Власне, тих три Софії виховали нам, нашого митрополита, який сьогодні, нині, знаєте, ясна річ, світового рівня геній, і що він зробив для України,
для нашої церкви. Так як, знаєте, про митрополита Андрія, то можна, ми, до речі, з Ліаною були одного разу в Кракові на конференції, то я, направду, дуже вдячний Ліліані Гентуш за таке велике дослідження постаті митрополита Андрія. Я не знаю, чи він би був, якби він не був митрополитом, чи він би був мистецтвознавцем. Я би сказав, скоріше, може, був би якийсь бізнесменом найбільшим. То, що він творив Шептицький, знаєте, це нас дивує дуже. І якщо б ми війшли в ту його ділянку господарчу, знаєте, що він не тільки там був великим меценатом митців, але ми не говоримо про митців, я не буду зачепляти інших, бо то зачепитися за Шептицького, знаєте, ким для кого він був, це ми звідси не вийдемо і до Різдва Христового. Але цей, то, що, наприклад, я би сказав, я би також, може, дискутував на ту тему, знаєте, що в Україні, так, ми мали візантійську традицію і мистецтва, і ми знаємо, що в українських музеях, чи взагалі музейних експонатів, 80% це є сакральне мистецтво. І це є, можна сказати, був такий, як взирець, чи погляд митрополита Андрія, навіть якщо він мамі говорив, яке велике значення має сакральне мистецтво. Тут трошки відступ, який зроблю, ремарку вставлю, 24 лютого, коли почалася нещасна війна, до Львова приїхало багато журналістів. І коли війшли в храм Клементія Шептицького журналісти з Іспанії, оглядали, були дуже здивовані одною такою картиною, назву, чи іконою Страсти Христові. І вони так довго стояли і кажуть, а звідки у вас тут ікони іспанських майстрів? Що ваші майстри приїжджали до нас вчитися? Я кажу, ні, то певно ваші до нас приїжджали вчитися. Українське мистецтво чи культура, сакральне мистецтво має дуже гарні також мало школи, маємо Жовківські школи, Самбірські школи, Перемські, Спаські і так далі, і залишили нам великий пласт культури. Але митрополит Андрій, він вмів це поєднати. Як візантійське і європейське, західноєвропейське. І тому на початку ХХ століття, як він побачив перший раз Олексу Новаківського, він так захопився, це в 1909 році в Кракові на Євхаристійному з'їзді, коли була виставка найбільша Олекса в Академії мистецтв, там десь було понад 200 творів виставлено, він так захопився Олексом, що йому пропонує приїхати до Львова. І ці вже митці початок ХХ століття почали витворювати таку неовізантійську українське мистецтво, щоб почали впроваджувати елементи української культури в наше сакральне мистецтво. То, що ми і нині маємо, ну, я би колись, напевно, що багато з вас були, і хто не був, я би пропонував відвідати в Підборіссях храм архістратига Михаїла, робота Модеста Сусенка. Це було дітище митрополита, і митрополит, як приїжджали до нього найповажніші гості, він завжди робив їм прощу до села Підборіссі, щоб оглянути це мистецтво, цей твір Модеста Сусенка. Так що ми про це, що вложив митрополит Андрій для нашого народу, ми ще, може, до кінця не збагнули. І ми ще до кінця навіть а не збагнули чому? Тому що багато нам понищила радянська влада, а багато понищили ми самі, що не вміли вшанувати, врятувати і зберегти того, тої спадщини, назвемо, митрополита Андрія і цієї школи, яку митрополит Андрій заложив. Дякую. Митрополита до Олекса Новаківського. Митрополит дійсно був такий в своєму тому меценатстві. Він був дуже людиною, як ми би зараз казали, пристрасною, дуже гуманною і надзвичайно доброю. Дуже часто ті люди, якими він опікувався, ті молоді художники або старшого віку чи молодшого, вони ставали
для нього друзями, а дуже часто вони в нього бачили батьківську фігуру. Я була здивована, наприклад, листами Софії Зарицької. Вона описувала йому все своє життя, особисті переживання, якісь такі моменти суму, жалю, свої творчості. Очевидно, вона була сиротою, і для неї митрополит – це була абсолютно батьківська фігура. І так само і ті відносини зі Сусенком. Сусенко, ми знаємо, прийшов, прошу, помирав вже в нього на руках практично. Був сиротою, і він помирає фактично митрополита на руках. І ми це розуміємо, що ці люди – це надзвичайно глибокі особисті відносини, але також і родина Новаківського. Коли померла дружина Новаківського, Новаківський був абсолютно безпорадний в побутовому житті. І в 25-му році це зовсім малесенькі діти. Митрополит допоміг знайти виховательку, виховательку, жінку, яка опікувалася тими дітьми. А коли помер Новаківський, то митрополит на себе оформив офіційну адопцію. Тобто він став офіційно, я не знаю, батьком, опікуном двох дітей Новаківського. Це є документ, засвідчений нотаріально, все, що... Він опікувався, але це він не тільки це оформив, він опікувався тими дітьми. Тобто ці діти проживали на митрополитчих палатах, і він брав участь, як переживав за їхнє виховання, за як вони навчаються, виховуються. Тобто митрополит для тих молодих людей, а потім для тих вже дорослих митців, він дуже часто відіграв ключову роль в їхньому житті. Навіть не просто становлення як мистецькому, а просто в житті. І це насправді це абсолютно дивує, тому що тут немає, знаєте, тої зверхності, того відношення великого пана, мецената, всевладного митрополита, знаєте, людини, яка на верху суспільства. І до молодої там дівчини, тої Софії Зарицької, яка поїхала вчитися, чи до тих дітей Новаківського, він стає батьком для них. І це дійсно, ця гуманність, вона не може не вражати. І це також дуже цікаво, як Новаківський зробив свою школу. Не все так гладко йшло в роботі цієї школи. Новаківський мав складний характер і в деяких моментах дуже важкий характер. І ті молоді студенти, які вчилися, мали проблеми зі своїм великим научителем, розумієте, метром. І до кого вони мали вдаватися, скаржитися? До митрополита. І вони деколи не скаржилися, вони просто йому писали про свої проблеми з Новаківським. Зокрема, вони дуже хотіли, щоб Новаківський допустив до навчального процесу інших художників. Наприклад, Курилеса чи Труша. Але Новаківський не хотів впливу інших митців. І тоді митрополит був тим посередником, і він переконав Новаківського, що треба ще іншим дати можливість викладати. І тобто це дійсно треба було, він як митрополит, він витрачав час, зусилля на листування зі студентами і на переконування Новаківського, як провадити школу, щоб і студентам було приємно і комфортно навчатися. Ну і крім того, митрополит сам намагався, як мав час, вести ті лекції з історії західноєвропейського мистецтва. І він приходили студенти до нього в митрополитчі палати, він мав альбоми, він їм розказував, читав лекції, вони деколи разом йшли до майстерню, до художників. Тобто він дійсно намагався сам взяти участь у формуванні тих молодих митців. І тому дійсно цей Шептицького є то, що завжди вражає цей гуманізм. Знаєте, ця глибока людяність. Так що, це такі мої маленькі ремарки. Але, знаєте, коли може собі ми уявляємо цю школу Олекса Новаківського, що дійсно це була школа, приходили, сідали, слухали, працювали, ставали за мольбертами, знаєте. Вона довго не існувала. Вона існувала з 23 по 36 рік, 37. Але з тої школи вийшла ціла плеяда високого рівня митців, які після Другої світової війни були амбасадорами української культури, мистецтва в світі. Крім цього, знаєте, Шептицький, він не був такий добрий батько, добрий дідусь. А ти прийшов, іди, брившись,
Він посадив цю школу, дуже цікаво, знаєте, бо я до цього нічого не знав, так, ну, знав трошки. Але коли ми почали творити музей, як війшов в ту глибину, собі сказав, я нічого не знаю. Ця школа існувала 2 роки без жодної фінансової підтримки митрополита. І митрополит часто так робив з такими початківцями. Наприклад, студити, як заложив студити в Скнилові. І сказав так, я вас залишаю на рік часу. Якщо ви вижите, будете жити. Він дав ні одного крейсера. Вони виживали. Вони ходили до хлопів, наймалися до роботи. Один раз на день їли, спали без, на дошках і так далі. Було дуже строге монаше життя. Вони вижили рік, тоді він почав їх фінансово підтримувати, давати кошти на розбудову і так далі. Також і ця школа, ті перші початківці мистецької школи Олексія Новаківського, вони не мали за що купити, я не кажу фарбів, навіть тих вугля. Чи палити в кімнаті, чи вугля рисувати, робити ті пропорухи. Але це було, Новаківський їм допомагав. І Шептицький так тільки дивився, як це станеться, як, чи цей народ собі допоможе сам. Тоді він почав після першого року їм допомагати. Сам маестро Новаківський теж був дуже, можу сказати, на такі художники взагалі, не тільки Новаківський, за своє життя дуже бідно живуть. Вже збагатів їхні внуки, правнуки на творах своїх предків, попередників, знаєте. А він, як приходила богема, збиралася у Львна Краківській в кав'ярні, ну і там до пані барменки, запишіть, записали в чорну книжку, запишіть, записали. Але коли пані побачила, що пану маестру дали за картину гроші, на другий день каже, пане маестро, може ви звернете? Я купив на всі гроші фарби. Нема що далі, довг залишається. Але, знаєте, і то, що Ліляна говорила, дійсно, і то було тяжке життя, навіть самої родини Новаківського, або ж того Модеста Сусенка. Яку проблему мав з Модестом Сусенком? Чому Шептицький його послав робити копії в Італію? Чому брав його на прощу до Святої Землі? Знаєте, то трошки такі, це було таке кохання золоте Сусенка з дружиною з його вчителя. І митрополит так делікатно хотів це кохання розбити. Іди, роби копії. Робив копії. Ті копії сьогодні знаходяться і в митрополитських палатах. Знаєте, щоб... Але дійсно, то було велике серце, наповнене любов'ю до того маестра Сусенка. Скільки він залишив, яке чудове мистецтво залишив для нашої нації, Національному музею. І то, що Ліляна говорила, і врешті-решт помирає на руках. 45 років мав, в молодому віці помирає на руках митрополиту Андрею. І коли мені розказував отець Мирослав Кольбенко, і студенти приходили до митрополитських палат. Там трохи було тепліше зимою, як в майстерні Новаківського. І каже, їх ексцеленція сидів і каже, Михасю, дай мені ось ту книжку, саме ту. Взяв і читав історію всесвітнього мистецтва. І дійсно там, знаєте, є такі знімки цікаві, коли ті мистецькі студенти, коли біля митрополита, і на тих знімках вартувало би, може, до всіх не розшифрували, хто де є, але вони власне взяли. До речі, цієї Софії Зарицької дуже трагічне життя закінчилося в Франції. Анатолій Яблонський з голоду помирає в Франції. Марія Возіцька жебрачила в часі радянському після Другої світової у Львові. А такі були, знаєте, тяжко було вижити тим декотрим студентам, чи які закінчили ту школу мистецьку. Ну, але врешті-решт, знаєте, по тому 60-ті роки радянщина, скільки знищили тих мистецьких творів в наших музеях. Це якимсь чудом врятувався
Це я вважаю дійсно чудо митрополита Андрея, бо я сам це дуже багато пережив. Портрет Олексія, робота Олексія Новаківського, Мойсей українського народу, митрополита Андрея. Ну, я напевно сказав, що ми ще до кінця не вивчили, не дослідили твор цієї меценатства чи навіть філософії мистецької митрополита Андрея і його вклад в розвиток нашої культури. Дякую дуже. До речі, нагадаю, що один з портретів Шептицького, кисті руки Новаківської, висить у нас в холі в рамках виставки. І, напевно, коротке моє останнє запитання. Хочу повернути нас до сьогодення, перш ніж перейти до відповідей, до запитань залу. Повернути в наш час, не просто в наш час, а от в наші роки, два останні роки. Дуже велика частина нашої культурної спадщини і культури знищена на сході України. Ми говорили сьогодні багато про те, як кодувати Шептицького для світу. Як можна кодувати Шептицького як мецената і культуротворця для відбудови України культурної на сході? Що, на вашу думку, з Шептицького ми можемо запропонувати українцям, нашій владі, яка все ще, незважаючи на наші консолідовані зусилля, можливо, недостатньо знають чи вірять в потенціал цей, в код Шептицького? І чи є шанси, що нас почують швидше наші ж побратими українці з деокупованих територій? Кілька слів, бо я, власне, хотів продовжити ту тему формування середовища мистецького, що от митці, талановиті, цікаві, прогресивні авангардисти формуються тут, причому у них є не просто там доступ спілкування, робити виставки, вони нормально виїжджають до Парижу. Тобто вони в темі всього, що відбувається в Європі, в культурному житті Європи. І я думаю, що причетність Шептицького до формування такого середовища є наскрізною. Навіть якщо ми говоримо про візантійство, це не голослівно, а за тим є гігантський пласт. І якщо от перейти, усвідомлюючи феномен візантійства, я би тут дуже доречно навів приклад Буйчука. Ви подумайте, де формувався світогляд Буйчука, і формування такого явища, феномену як буйчукізм, на превеликий жаль, весь світ знає Сікейроса, Ріверу, це гіганти світового монументалізму, і в тому ряді стоїть Буйчук. І світогляд Буйчука формується там, де говорять про візантійство. Це не просто там перемальовання, це переосмислення. Це цивілізаційний код українства, буйчукізму немає ніде. І в Москві зробили все, щоб буйчукізм витерти з свідомості людей. Я пам'ятаю, коли слухав одну пані-викладачку в Харківському інституті художньому, Созонюк, по-моєму, дай Боже пам'яті, вона розповідала, що коли почалося переслідування буйчукістів, то вони, щоб не винищувати штукатурку, вони придумали хімікати, щоб витравлювати цей живопис. І от вам приклад того, що нічого не помінялося. Далі нашу цивілізацію витравлюють. Нас нема, вони хочуть цілому світу довести, що нас нема. От ми маємо приклад останньої війни. А ми є. Чому світ не знає Бойчука? Чому світ не знає в такій належності Новаківського? Новаківський на Новаківський, якщо порівнювати, скажімо, наскільки Росія залізла в своїй декоративності, але
хитрості там проникати у всі культури світу, вони переконують весь світ, що вони є цивілізацією. Якщо ви, скажімо, поставите поруч одного часу художників, які можуть продаватись на Сотбісі, відоме прізвище російського художника і відоме прізвище, невідоме прізвище для світу, як Новаківський, який є генієм, який не може коштувати там смішні гроші, а він коштує, тому що його ніхто не знає, то нам треба і зараз всіх переконувати, що у нас є платформа, у нас є цивілізація, у нас є спадщина, у нас є глибока історія, і це наша платформа. І весь час на цьому треба не там когось там вигадувати. Нам не треба нічого вигадувати, ми все це маємо. Тільки ми маємо переконувати всіх, що це наше. Це наше. Вони у нас багато чого покрали, і от маєте результати. І з успіхом використовують це. Так що я думаю, от про це треба на кожному кроці говорити, що у нас гігантська, глибока, феноменальна цивілізація, яка має впливати на... Зрештою, вона починає, зараз світ, по-моєму, починає потроху розуміти, що хто ми є. І я думаю, от якщо от переходити з того, що, наприклад, в мене вклав Шептицький. Усвідомлення Шептицького для мене от сягає через усвідомлення нашої історії, спадщини, культури. От це все, якщо говорити про візантійство, куди це може завести. Я би постарався відповісти на твоє запитання. В 1913 році, коли митрополит Андрей відкриває Національний музей у Львові і передає його в дар українському народові, що він робить? Він зразу укладає фінансовий механізм утримання Національного музею. Це тоді називалося чиншові. У Львові були викуплені квартири, і не тільки, з яких, з оренди яких збиралися гроші для утримання Національного музею. Тут отець Севастьян згадував про характер Модеста Сусенка, який, до речі, розпочинав як реставратор. Вже пізніше він став художником, і він дуже близько заприятелював з митрополитом. Свінцівський також мав надзвичайно складний характер, дуже складний характер. Далеко не всі мали можливість з ним працювати і співпрацювати. Але що вони робили? Вони малювали стратегічні плани, і митрополит Шептицький на це знаходив фінанси. Наприклад, закупівля стародруків, реставрація стародруків, манускриптів. Вони їздили окремими експедиціями, і митрополит Шептицький це, очевидно, фінансував. Але була рада, яка була при Національному музеї, яка, очевидно, курувала в тому числі фінансове питання. Тому що саме утримання було з тих чиншових, але вже розвиток був з того, що часто-густо жертвував митрополит. І от ваше запитання, як буде в післявоєнній Україні, мені здається, що в Україні дуже мало присутній механізм, коли окремі фундації, приватні фундації, чи окремих осіб, чи окремих груп можуть підтримувати ту чи іншу ініціативу. Я би це називав італійський механізм. В Італії, ви знаєте, є надзвичайно багато пам'яток архітектури світового значення. Італійці мають коло 70% всього, що зробило людство в мистецтві. І держава не може утримувати всього, тому що для бюджету це неможливо. Держава отримує тільки найбільш важливе, фундаментальне. Але кожен регіон має свої окремі фундації, більші чи менші, які підтримують ту чи іншу мистецьку ініціативу. Їх є надзвичайно багато. І, наприклад, навіть в Римі великий музей, який називається «П'яцца Венеція», він також має свою окрему приватну фундацію, кошти з яких йдуть на підтримку цього музею. Я би ще хотів сказати один штрих, те, що ми говоримо про українську культуру і код митрополита Шептицького. Протягом 10 років навчався в Римі. І, на превеликий жаль, протягом 10 років у ватиканських музеях, і не тільки у ватиканських, інших музеях Рима не було жодної виставки з українською іконою.
Ми почали старання у 2001 році з нагоди візиту, отець Богдан це знає дуже добре, зробити виставку ікон Національного музею, тоді ще директором був пан Василь Уткович, завести українську ікону у Ватиканські музеї, де очевидно, щомісяця величезна кількість осіб відвідує з цілого світу. І на превеликий жаль цього не вдалося зробити. По сьогоднішній день у Ватиканських музеях ми не мали жодної виставки. І майже через рік була виставка російської ікони, російської музики, російського мистецтва. Це ця експансія, яку росіяни роблять дуже багато років. І мені здається, що ще одне, щоб те, що ми маємо як надбання, те, що ми маємо як надбання, про нього знали не тільки ми в українському середовищі, але мистецтвознавці, критики з інших музеїв. Необхідно такі проєкти робити. Я наведу лише свій невеличкий досвід. З одним італійським професором Кшиштофом Верніцьким ми зробили такий музичний проєкт «Музична подорож Україною». Він вийшов в декількох мовах, одна з них була італійська мова. І презентацію італійського мовного видання ми вирішили зробити в їхній консерваторії Санта-Чечілі, яка вважається перша консерваторія світу. І, очевидно, ми не мали ресурсу, ми запросили одну українську бандуристку, яка заграла там декілька творів протягом цього мультимедійного проєкту. Після цього приходить до нас професор, який веде народні інструменти, і каже: ну ви, українці, ну ви маєте геніальні інструменти, як бандура. Ну чому ми тут, в Санта-Чечілія, не маємо жодного курсу по цьому інструменту? Культурна експансія, на превеликий жаль, в Україні була не підтримана, вона була підтримана дуже мало. Це стосується духовної музики, це стосується інших видів мистецтва. Тому що, мабуть, у цій ділянці ми маємо мало професійних інституцій і також маємо мало фондів, які готові це підтримувати. А кот Шептицького і його збереження, які є зараз в Національному музеї, це те, що потребує мати глобальну промоцію у світі. І нам сьогодні цього бракує. Дуже дякую, Михайле, пані Ліліано. Ну, ще декілька слів. Я, звичайно, погоджуюся з паном Михайлом, що на заході конкретні проекти, ініціативи підтримують фундації. І нам цього бракує. У нас навіть, Шептицький був одинокий в цьому, так? Він унікальний. В нашій історії і давніше було мало таких прикладів, були, але небагато. Але мені також здається, що можливо після війни буде зацікавлення Україною, так? І тоді це буде той час, коли можна буде представити нашу культуру, наші надбання. Але мені також важливо, під яким аспектом будуть представлятися ці культурні надбання. Не тільки як це, щоб показати, що нас заперечували, ми жертви там російської культурної експансії, або того, що вони позбавляли нас нашого надбання, або привласнювали, так, або витирали, як справа з Буйчуком, котрого також підтримував Шептицький з 1905 року, фінансував його навчання. Але мені здається, що тут важливо, знаєте, зробити той якісний, перевернути цей фокус і показати, що наша культура, наше надбання і то, що робив митрополит, воно виходить з якісно інших засад, що наша засада – це не є експансія в доброму сенсі, яка має промувати толерантність, яка має промувати гуманістичні цінності, моральні принципи. І це, власне, те, що робив митрополит. Тобто ми можемо використати його спадщину в такому дуже глобальному контексті, як це, що нас відрізняє від тої культури, яка ішла зі Сходу, з Росії, яка, власне, перекривала, скажімо, доступ українській культурі до світових виставок чи світової арени. Я думаю, що ми в цьому сенсі ми можемо розумно використати надбання митрополита, його спадщину духовну. Дуже дякую. Знаєте, що буде? Це є великий знак питання після війни. Чому? Великий знак питання. Ми кажемо, хочемо представити, чому ще не було виставки жодної ікони в Римі чи Ватикані. Тому що не було Шептицького. Немає Шептицького.
тому й не було. Якщо би був Шептицький, то напевно, що це би було. В Ватикані ми маємо чудову Святу Софію, яку спроєктував розпис чи мозаїку Святослав Гординський з цієї славної школи Новаківського. Ми маємо що представити в Ватикані чи в Римі. Крім цього, залежить дуже багато від нас. Дуже багато залежить від влади, яка в нас буде. Дуже багато залежить від влади церковної. Чи буде другий такий Шептицький, щоб так вмів це провадити? Крім цього, пане ректор, пане віце-ректор, ми в такому поважному закладі. Я дякую, бо принаймні студенти з УКУ ще приходять до музею митрополита Андрея. Приводять. Михайло приводив, Софія приводила, так далі. Семінарії хіба тільки приводить отець Стефанишин, що є на початковому курсі. Але це потрібно робити виклади і вчити. Так як Шептицький читав лекції, потрібно вчити. І напевно, що і тоді за часів Шептицького Богословської академії було мистецтвознавство, викладали. Якщо приходить група богословів п'ятого курсу, я їх в першу чергу до музею, тепер митрополита Андрея, я питаю, підніміть руку, хто був в Національному музею у Львові? Ніхто. Амінь. Що буде, залежить від нас. Знаєте, я питаю, хто такий митрополит Андрей Шептицький і що він найбільшого створив? Не знаю. Ми повинні це донести молодим людям. З політехніки приходили, з Франка університету приходять. Я веду статистику, скільки приходить відвідувати музей митрополита Андрея. За один рік прийшло 15 тисяч відвідувачів. Ви знаєте, я щасливий, що тим 15 тисячам я говорю про велич духа, про святість митрополита Андрея, про мистецтво. На сьогоднішній час в нашому музеї два зали є виставка сакрального мистецтва, творів, авторів, яких фінансував митрополит Андрей. Запрошую. Можете прийти, оглянути і побачити. Це, може, ми ще не всі виставили, але, принаймні, і, до речі, виставку, експозицію збудували студенти з Академії мистецтв, художники-дизайнери. Ми їм доручили це зробити. Так що залежить від нас майбутнє. Майбутнє не тільки в Галичині, але й цілої України. Коли ми робили виставку з нагоди 150 літ родини митрополита Андрея в п'ятьох місцевостях, одна була у Львові, Франківськ, Київ, Дніпро. І ви знаєте, де було найбільше людей на відкриття виставки митрополита Андрея Шептицького? В Дніпрі. І там були тільки дві особи з Галичини. Місцеві. А в Франківську митрополит Андрей був першим єпископом Станіславова, то там прийшло тільки 5 осіб. Зо мною, з моїм помічником, із директором музею прийшла сестра монахиня і дві особи. Як ми не будемо пропагувати тої культури народу, то і будемо так, знаєте, плакати. А краще не плакати, не голосити, а робити. І, знаєте, ми на даний час планували, нам обіцяли посприяти, зробити виставку митрополита Андрея в Ватикані. Автором цього є Іра Гірна. Надзвичайно чудові задуми має, можна вдасться це зробити. Але ми, напевно, що зробимо пробну виставку музею митрополита Андрея. Тоді, якщо ви прийдете, одобрите, ми з нею поїдемо в Ватикан. Дякую. Ви знаєте, сьогоднішня дискусія справдила мої найкращі, найвищі очікування. Я дуже боявся, щоб ми не говорили, не скажу банальні речі, але відомі речі. А тобто
на мою думку, кожна така дискусія, кожна зустріч, вона повинна творити щось нове, вона повинна підказувати нам щось нове. Тому я намагався, пробував і питаннями спонукати вас подумати над тим, як ми можемо активно використовувати Шептицьку. Я принаймні почув багато цікавих рішень, які ми можемо прикласти, тому що Шептицький не має бути виключно схоластичним, хоча також, але він має бути прикладним, даруйте за таке спрощення в наш час. І зараз, оскільки ми вже півтори години слухаємо наших прекрасних промовців, ну, можливо, одне-два питання від вас. І якщо є такі запитання, будь ласка, задавайте, прошу. До кого запитання? Я хочу запропонувати прочитати книжку Ліліани Гентуш. Це буде найкраще і найбільша, найкраща відповідь прочитати книжку і купити собі, прочитати Ліліани Гентуш. Я дякую Ліліані сьогодні, направду, захопленню. Не можу спати, якщо не перечитаю. Дякую. Ще запитання. Прошу. Фактично в продовження мого останнього запитання в розвиток. Я би вам хотів тільки невеличким своїм досвідом поділитися. Я в 92-му році хотів поступити у Львівську духовну семінарію, але я мав тільки 17 років, і мене не взяли. І після того сестра Луїза мене взяла в однохтектичні курси, і я їх закінчив, і ми з нею раз спілкувалися, вона каже: Михайло, хочу тобі дам один критерій, і ти будеш ціле життя ним користуватися, і ти побачиш, воно діє. Я кажу: та добре, мені 17 років. Вона каже: шукайте перше царство Божого, все решта вам докладеться. Я не скажу вам чесно, я тоді не до кінця розумів ці слова, думаю, та це гарні побожні блаженства, але як їх можна артикулювати в життя? І так потім сталося, що я почав працювати на радіо «Львівська хвиля», в мене була потреба з духовною музикою. Це був 93-й рік, її в Україні було дуже мало. Було або російська православна церква щось публікувала, або те, що публікувалося в Україні, першою діаспорі, але це було непрофесійне. Я в 94-му році, студент, мені 20 років, розпочинаю проєкт «Духовна музика України», не маючи бюджету, фінансів, нічого, маючи виключно ідею. Сьогодні в цьому проєкті реалізовано понад 500 концертів духовної музики, є 18 проєктів від ідеї до кінцевого втілення, є там багато різних премій, і випущено понад 40 компакт-дисків, і фактично зроблені в духовній музиці напрямки, які є першими в Україні. Це тільки ідея. І якщо ви маєте ідею, і ви готові з нею працювати, ви завжди знайдете фінанси, щоб будь-який проєкт був реалізований. Те саме, що УКУ. Ви пригадуєте, з чого починався УКУ? Садочок, де було дуже багато хламу, і сьогодні ми маємо Український католицький університет. Мені здається, що є важливо, перше за все, ідея. А, до речі, музей отця Севастіяна.
Я постійно приводжу студентів, і я бачу генезу розвитку. Я недавно прийшов до отця Севастьяна домовлятися за нову групу людей, і він там свариться з бухгалтеркою, бо йому не дають фінансів, йому бракує фінансів. Я перше стояв, слухав це на вулиці, ну, на коридорі, потім я зайшов до нього, він далі посварився, але інституція живе. І ця інституція мала бути запланована в 90-х роках, потім в 2000-х, але сьогодні вона є. Тому якщо ви хочете реалізувати духовні, мистецькі чи інші проєкти, і ви маєте ідею, ви завжди поруч будете мати тих, хто вам даватиме на це фінанси, буде це офондовувати. І в Україні ми тих ділянок маємо надзвичайно багато. Але Михайло одного не сказав, що коли він прийшов, він хотів робити запис в храмі Климента Шептицького, а там є найкраща акустика у Львові. Я питаю, а хто буде платити? Плати, то зробиш. Я в такий спосіб заробляю гроші. Я завжди кажу, так, я вже готовий платити гроші. Дякую, друзі. Дуже добре, що ми виходимо на таку легку інтонацію наприкінці нашої зустрічі. В такому разі я буду дякувати насамперед нашим промовцям за їхній час, за їхню згоду, за їхні зусилля прийти сюди в непевність нашої тривоги і за дуже цікаву дискусію. Я не вперше якби в темі дотичній до Шептицького, але мені було направду цікаво, я чесно вам дякую, бо я почув те, що хотів почути, і думаю, що гості наші теж почули. Дякую вам усім, які прийшли, які слухали нас так довго і уважно, і задавали питання в розвиток, що дуже теж свідчить про те, що ви зрозуміли, що про що йшлося, і зрозуміли наше прагнення. Ну і разом будемо будувати Шептицького. І отець Севастьян, вам слово. Заключне слово. Хочете більше пізнати про митрополита Андрея Шептицького? Запрошую в новостворений музей митрополита Андрея. Там є, направду, цікаво, багато і науково. Знаєте, коли я почав творити цей музей, мені здавалося, що я геній, я знаю дуже багато. Коли я почув Ліліану Гентуш, я думаю, я нічого не знаю. Коли я прочитав її книжку, тепер більше знаю. Але тепер, знаєте, коли я проваджу екскурсії, надзвичайно постать митрополита Андрея незбагненна. Незбагненна, знаєте, під кожним оглядом. Тому варто, знаєте, його не... Я не хочу шукати аналогів, з ким його порівняти. Рівного йому немає. В світі. Рівно Шептицького немає. І якщо запрошую до музею на Кривоноса 1, можете оглянути, побачити, а навіть можете фінансово допомогти. Не відмовлюся, щоб творити далі, бо ми щойно перший поверх зробили експозицію, продовжуємо творити на 2 поверхи, приблизно яких 2000 квадратних метрів буде музей митрополита Андрея.